Це омріяне будь-яким спортсменом олімпійське золото Лондону 2012. Таких медалей на всю Україну всього 10. 4 у квартета екіпажу з академічного веслування, 2 у боксерів, по одній у фехтувальниці, каноїста та важкоатлета. Важкоатлет – це харків'янин Олексій Торохтій. Пройшов місяць з його лондонського тріумфу. Торохтій став на батьківщині популярним, з ним фотографуються та беруть автографи. Проте для самого Олексія повне усвідомлення того без перебільшення спортивного подвигу, який він зробив, ще не прийшло. Я не до кінця ще, мабуть, розумію, що це. І я знаю, що це якийсь ранг, якесь положення, але в принципі нічого в житті не змінилося. Сам же шлях до олімпійської перемоги у Лондоні перетворився для харківського важкоатлета у справжній трилер. У передостанній другій спробі поштовху Торохтій не зумів підняти штангу вагою 226 кілограмів. Щоб здобути золото в останній, третій, довелося йти на 227. Когда перезаказали на килограмм больше, возможно, я так понимаю, что многие соперники уже не верили в то, что я закажу на килограмм больше и подниму этот вес. То есть это как было бы уже для них как больше такой обман, то есть чтобы специально их загнать. Поэтому, когда справившись с третьим подходом, в котором все не ожидали, то есть как бы именно это и дало эту позицию. На питання, які зміни відбулися після здобуття олімпійського золота, Торохтій відповідає, що за останній місяць схуд на 10 кілограмів. Ну а проаналізувавши підготовку до Олімпіади у Лондоні, тепер разом зі своїми тренерами він збирається готуватися до наступної Олімпіади у Ріо-де-Жанейро. Віталій Лапскір, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості».